Напередодні опади знову паралізували рух на закарпатських перевалах. Сніг не залишив шансів деяким вантажівкам і, як наслідок, проїзд в обидві сторони на деякий час заблокували. Через негоду на території Закарпатської області знову спостерігаються транспортні колапси. Ось така ситуація на Великокопанському перевалі. Найважче долати підйом довелося водію цього тягача. Машину постійно виносило на смугу зустрічного руху, і вона блокувала просування авто як на своїй, так і на сусідній стороні. І лише деякі водії на легкових автомобілях ризикували його обганяти. До слова, снігоприбиральна техніка працювала, дорогу посипали, тож говорити про неналежне реагування не доводиться. Долати підйом водіям допомагають працівники дорожньої служби, безпосередньо підкидуючи під колеса суміш піску та каміння. Врешті-решт рух розблокували, однак говорити про те, що транспортних колапсів до кінця зими тут більше не буде, не доводиться. Копанський перевал – один з найважчих для подолання у негоду. Тут постійні корки, і варто зазначити, що цього разу затримка була доволі нетривала. Адже бували випадки, коли примхи погоди залишали тут водіїв на декілька діб.